22 липня 2022 року в Стамбулі було підписано угоду щодо безпечного транспортування зерна та продуктів харчування з українських портів. Один із пунктів угоди – заборона атакувати порти, з яких відбуватиметься експорт зерна. В той же день рашисти продовжили проведення повітряної розвідки над Одещиною, запускаючи безпілотні літальні апарати з напрямку моря. Під час спроби висвітлення узбережжя та портової інфраструктури кацапський БПЛА був збитий силами протиповітряної оборони України. 23 липня 2022 року рашисти атакували Одеський морський торговий порт чотирма крилатими ракетами типу «Калібр». Дві кацапські ракети було збито силами протиповітряної оборони України, дві інші ракети кацапів влучили в об'єкти інфраструктури українського порту.